Олег Ляшко, Радикальна партія. Я вважаю, що наступний пленарний тиждень український парламент має почати з розгляду питання по НКРЕКП. Влада під прикриттям президента Порошенка, адже я не вірю ні на секунду, що президент не знав про це рішення НКРЕКП, прийняли грабіжницьке рішення про встановлення абонплати за лічильники. Ця абонплата вже зарахована у вартість газу. Тепер українцям знову виставляють додаткові платежі, і від цього рішення в першу чергу постраждають найбільш нужденні, тому що переважна більшість лічильників – це G5, G6, і люди додатково щомісяця будуть платити від 220 до 340 гривень, як у Закарпатті. Незалежно від того, використовує газ чи не використовує газ, має платити за лічильник. Очевидно, президент Порошенко в дитинстві дуже любив казку про Чіполіно. І його улюблений там герой – це сеньор Помідор, який ввів податок на дощ. Сьогодні ввели податок на лічильники, завтра введуть податок на дощ, післязавтра введуть податок за те, щоб дихати мати право Україні. Скільки можна приймати рішення, які грабують українців? Підписує уряд, не бачу сьогодні представника уряду, підписує уряд меморандум таємний з Міжнародним валютним фондом, де одне із зобов'язань – це заморозити підвищення зарплат. Водночас піднімають то вартість газу, то вартість вугілля, то вартість енергоносіїв інших. І все це в підсумку впливає на підвищення ліків, вартості харчування, вартості життя. Це політика, яку влада веде в інтересах збагачення олігархів і зубожіння українців. Радикальна партія вимагає завтра першим питанням розглянути, пане голово, звертаюсь до вас, викликати на звіт до парламенту відповідно до нового закону про НКРЕКП. Голова НКРЕКП має до 1 квітня прозвітувати. Завтра Вовка першим питанням зі звітом до парламенту, щоб пояснив, що рахують ті тарифи, де які складові, чому українці повинні платити за газ вітчизняний по ціні німецького хабу. Чому українці повинні платити за вітчизняне вугілля по ціні Роттердам Плюс, коли це наше вугілля? Що це за корупція? Чому ці в результаті корупції 24 мільярди гривень з кишені українців витягують, щоб покласти в кишені олігарха Фірташа і його компаньйонів тут у парламенті і тут в українській владі? Тому Радикальна партія пропонує абсолютно чіткий план протидії цій грабіжницькій політиці влади. Перше. Сьогодні ми звернули до окружного адмінсуду міста Києва з вимогою скасувати рішення НКРЕКП про встановлення абонплати за лічильники. Друге, ми вимагаємо негайно розпуску нинішнього складу НКРЕКП і відставки голови НКРЕКП. Закон, який ви проголосували тут у парламенті, фракція Радикальної партії за нього не голосувала, дає можливість президенту відправити голову НКРЕКП у відставку через 18 місяців. Я питаю, чому ви цього вовка в овечій шкурі Рошенівського повинні тримати 18 місяців на цій посаді, коли там за місяць можна мільярди награбувати і потім можна йти не тільки в відставку, а їхати із сьолками на Канари і на Багами, не відповідаючи перед українцями. Тому негайно відставка цього Рошенівського вовка в овечій шкурі, який уже відкрито грабує українців під прикриттям президента, під прикриттям влади. І це змова президента з олігархами, за яку платять українці. Наступне. Я звертаюся до наших депутатів від Радикальної партії по всій Україні. Негайно ініціювати позачергові засідання місцевих рад, звернення до президента, до уряду, до парламенту і з вимогою скасувати це рішення по лічильниках. Наступне. Ми пропонуємо розглянути повернути до державної власності усі газорозподільчі мережі. 70% з них належать олігарху Фірташу. Точніше, це державні мережі, але ними оперує Фірташ. Фірташ, який сидить у Відні, його звинувачують у корупції, водночас вони обкрадають тут українців під прикриттям і змовою з президентом Порошенком. Повернути до державної власності ці мережі, щоб держава на цьому заробляла, щоб люди хоча б отримали підвищення зарплати пенсії, а не йдуть гроші у кишені олігархів. І останнє. Якщо наші вимоги не будуть виконані, якщо нам сьогодні не буде повідомлено, що завтра Вовк буде в парламенті і звітуватиме перед українцями, ми завтра блокуємо парламентську трибуну. Фракція Радикальної партії завтра блокує трибуну. Я звертаюся до колеги з Самопомочі, до колеги з Батьківщини, до інших представлених політичних сил в парламенті долучитися до нашої боротьби, заблокувати трибуну і вимагати скасування
скасування рішення по лічильниках і вимагати відставки Вовка Рошенівського і НКРЕКП. За інтереси українців треба боротися, а не влада збагачує олігархів,